Дякую дуже, що погодилися на інтерв'ю. Микита, скажіть, будь ласка, почнемо з такого загального питання, да, щоб глядачу було зрозуміло максимально. Коли ми говоримо про кібервійну і про кіберпротистояння Росії, про що йдеться? Мова йде про такі операції, які можуть зашкодити ворогові на фізичному рівні та на фінансовому рівні, так би мовити. Тобто, кібероперації від інформаційних операцій відрізняються тим, що можуть зашкодити безпосередньо економічно. Ну, наприклад, розірвавши цепочки логістичних поставок, вимкнувши певні державні сервіси, мабуть, бувають такі ситуації, коли виходить з ладу певний об'єкт критичної інфраструктури через хакерські атаки. Оце все це кібератаки. А загальна кібервійна, вона якби включає і кібероперації, і інформаційні операції. От те, що ми робимо, можна назвати взагалі кібервійною. Які вони ці результати кібервійни? Тому що, ну, насправді ми всі звертаємо увагу на події на фронті, і це, так би мовити, видимий фронт. А кіберфронт, ми з нього ж таки читаємо про нього, наприклад, з новин, да? Або там відео, які з'являються, і так далі. Або, наприклад, в тому числі з ваших інтерв'ю. Які вони ці результати за півроку війни? Якісь ваші найгучніші перемоги ви можете назвати? Наприклад, українські хакери за допомогою створення фейкових профілів українських дівчат, там будь-яких дівчат, змогли виманити в росіяк фотографії, які містили метадані з геолокацією їх позицій. Тобто росіянин, відповідно кажучи, надсилав дікпік, думаючи, що він шле той дікпік українській красуні, а його враховували українські хакери. Це такий приклад інформаційної складової нашої війни. Проте є більш цікавіші операції, про які вже, ну, офіційно можна говорити, бо там вплинути на щось росіякам вже не вдасться. От, наприклад, злам систем відеоспостереження. Українські та міжнародні хакери зламують системи відеоспостереження на території Російської Федерації з метою шпигування та збору інформації з їх інформаційних систем для ідентифікування нових цілей для бавовни в Україні. Потім, коли українські хакери або міжнародні хакери, або невстановлені особи, це не важно, добувають ту інформацію, якісь патріотичні програмісти налаштовують автоматичне розпізнання цілей з тих камер за допомогою нейромереж. Оце вже приклад гарної кібератаки, яка реалізована методом ескалації. Тобто, stage one, да, ініціація цієї операції – це злам масової відеокамер. Чому від цього не можна захиститися? Бо немає єдиного суб'єкту, який є тримачем усіх отих от камер. Тобто є дорожні камери, є камери на домах, є камери приватного сектору. Усе це може бути використано, ну, умовно кажучи, для того, щоб дивитися на російські танчики через їх же камери. А потім стало зрозуміло, що людина, яку ми можемо, наприклад, посадити, моніторити усі ті камери, вона не справиться так фахово, як це зробить нейромережа. Ну, тобто, оперативний співробітник не може 24 години сидіти та моніторити інформацію. Так? Тобто, програмісти додають до цієї системи нейромережу, яка розпізнає об'єкти, які рухаються у кадрі, і автоматично додає цю інформацію до, ну, певної іншої системи. Ну, наприклад, там є ворог, нехай буде, да? Від Мінцифри, або стоп-вар-бот від СБУ. Таким чином, наші котики, наші боженьки, наша надія та опора з ЗСУ, вони, так би мовити, в режимі реального часу від українських хакерів отримують дані щодо ціленаведення координат. Так? І, так би мовити, Uber для артилеріста, він сидить і бачить, о, танчики поїхали, кнопочку нажав, вони усі померли. Особисто моє хакерське угруповання там Hack Your Mom, мамчиних хакерів, так, як керовано суспільством, воно основним пріоритетом ставить собі перше – пошук цілей для бавовни, друге – це розрив логістичних цепочок, як я казав, тобто нанесення фінансової шкоди Російській Федерації та російським військовим. Ну, там є ще третя та четверта складова, про яку я в ефірі казати не буду, проте
будь-яка навіть малесенька інформаційна операція, яка проводиться мамчиними хакерами, вона потім має продовження. Тобто, якщо це взлом камер, то потім там розпізнавання. Тобто, це багатошарові кібератаки, які мають на собі на меті, перш за все, збирати інформацію, як я вже сказав, щодо цілі та розривати логістичні цепочки. Ефективність усього цього можна буде оцінити лише після війни, як і ефективність того ж зламу Енігми, так люди та вчені змогли оцінити лише після того, як він відбувся, і лише після завершення Другої світової, коли це все розсекретили. Розповісти, який обсяг інформації і як усе це вплинуло на хід війни, особисто я зможу років через 5 після закінчення війни, бо то є срок зберігання державної таємниці під грифом ДСК, або через 10 років, якщо це була таємна інформація, і там трохи більше, якщо цілком таємна. Зараз дуже широко розповсюджуються різні відео з тимчасово окупованого Криму і навіть з території Росії, там, де люди знімають екрани телевізорів, і там виступ нашого президента після мобілізації оголошеної та так званої часткової Путіним. Наскільки інформаційний простір у Росії легко хакнути? Усі кримські провайдери, вони зламані, бо вони українські. Ну, там по-іншому не могло бути. Усі, навіть вишки, які були розташовані в Криму, стільникового зв'язку, вони ж українські. Ви повинні це розуміти. Для мене то Крим – це особлива така територія, де українські хакери зроблять усе можливе для ідеального проходження усіх фільтраційних мероприятий, що це усіх фільтраційних заходів, що будуть відбуватися. І от ті дані з, як ви кажете, телекомунікаційних систем, стільникових систем, систем ТВ, вони ж містять дані абонентів, хто яке ТВ дивився, іншу інформацію. Ну, вони будуть використані, на мою думку. Ефективні є дії щодо блокування російських, наприклад, кредитних карток волонтерів. Я хочу особливо підкреслити, так, що от на мою особисту думку, навіть DDoS-атаки, тобто атаки на відмову в обслуговуванні, коли щось там падає, або атаки рівня, коли ми зламуємо ТВ та транслюємо меседж Зеленського, вони не такі ефективні, як, наприклад, теж блокування карток кредитних росіянських волонтерів, і яке може зробити кожен. Тобто українських активісти, міжнародних активісти, російські небайдужі люди, вони, наприклад, телефонують до росіянського банку і кажуть, що знайшли карту волонтера там на вулиці і просять її заблокувати. Банк блокує карту того волонтера чи свина собаки, яка знаходиться на передовій, і той росіянський військовий або там волонтер, який збирає допомогу для росіянської армії, він повинен йти до банку, щоб розблокувати ту кредитну карту. Це все час, це все гроші. А уявіть, якщо, наприклад, який-небудь підполковник або майор сидить в окопі під Херсоном, під Хаймарсами, а його персональні дані, його кредитної карти втекли в мережу інтернет, і хтось заблокував ще й карту, якою користується, наприклад, його дружина. Тобто йому і так фізично і морально важко на передовій. А тут він ще зрозуміє, що українські хакери чи активісти, чи мамчини диванні війська заблокували усі кошти для існування його сім'ї. І його дружина вдома, там де ми в Бурятії чи Якуті, вона не може зняти гроші, поки він не повернеться. Так, тобто це мотивує людей розуміти, що вони воюють незрозуміло за що, незрозуміло за кого. Скільки людей працює на те, щоб у росіян блокувались картки, Зеленський з'являвся по телевізору в Криму, персональні дані витікали і так далі, все, про що ви говорили. Так, якщо ми кажемо про угруповання, то, мабуть, це такі групки більше 10 осіб. Більше 10 осіб – це, 100 – це теж більше 10 осіб, так? Відомо, від 10 до 30 осіб кількість таких хакерських угруповань тільки проукраїнських, які займаються цим професійно на протязі більш ніж року, це важливо, бо війна, ця гаряча фаза війни, вона ще не йде року, таких угруповань більш 15.
Скільки угруповань новостворених? Ну, на мою особисту думку, ще там десь 5 додалося з початку повномасштабного вторгнення, активної фази повномасштабного вторгнення. Коли ми проводили активні інформаційні акції, де потрібно було щось зробити, то ми отримували фідбек особисто від наших, ми їх називаємо мамчини хакери або диванне військо, десь 400-450 осіб зараз в середньому активно виконують завдання. Цитата, що ви згадали угруповання хакерів, які викрадали корпоративні таємниці, за якими ви стежили під час роботи в органах. Так. Дивіться, я, в принципі, все сприймаю, знаєте, як не людина з IT, є там якісь, напевно, хороші хакери, є якісь погані. Я правильно розумію, що мова, в принципі, про злочинців? Чи ні? Абсолютно. От я навіть надягнув білу кепку, щоб підкреслити, що ми білі хакери, а є чорні хакери, є ті, як в народі кажуть, вор в законі, знаєте, є такий вислів. От це про людей, які, ну, відверто, зухвало порушують закон, проте правоохоронні органи нічого не можуть довести. Ну, таке буває в реальному житті. Таких людей дуже багато, і є у спеціальних служб певне спілкування з ними. Тобто, коли я працював там, я мав таке спілкування, і я працював у Службі безпеки України, і деяких людей не можна було притягнути до кримінальної, адміністративної або будь-якої відповідальності, і з ними було спілкування, вони приходили там потім на наші форуми, спілкувалися, як ми з вами, ділилися певними формами та методами своєї роботи або допомагали у виявленні інших кіберзлочинців, до яких можна було дотягнутися. Ось. І от такі люди, вони стали дуже в нагоді. І мені вдалося домовитися з певними власниками даркнет-форумів навіть, з власниками певного роду сірого та чорного бізнесу, щоб вони почали допомагати кібератаках проти Росії. Бо хто, як не вони, найкраще за всіх знають, як усе це працює. І вони погодилися. Оцініть російських візаві. Наскільки вони круті? Чи не круті? Ніякого там вільного руху айтішників, фахівців, які розробляють певні засоби, там, чи шкідливе програмне забезпечення, чи приймають участь в міжнародних кібератаках на добровільних засадах, їх не існує. Я підкреслюю це. Є штатні співробітники ГРУ, Головного управління розвідки Російської Федерації, там Fancy Bear, Primitive Bear, інші хакерські угруповання, і є ще ФСБшне, там п'яте управління, є ще Сурков окремо, і є ще там у вагнерівців свої кіберпідрозділи. Тобто це все є штатними військовими одиницями, так? І їх діяльність я можу також охарактеризувати однією лише фразою. Так? У них є така мемасик, коли за спиною айтівця стоїть КГБшник з наганом і б'є IT-фахівця, начебто хакера, і кричить на нього «програмірувай», тобто не програмуй, програмірувай, розумієте? А вони настільки далекі від навіть розуміння критичного мислення, від креативності, від формування там оригінальних моделей спеціальних інформаційних операцій або інформаційно-психологічних операцій, вони настільки відірвані від реальності, ну, яка існує наразі, що, ну, їх діяльність то сльози. Проте навіть оті сльози, вони можуть бути ефективними. І казати, що там взагалі повний нуль, ну, ми не можемо. Є штатні фахові співробітники російських спецслужб, які, на жаль, для нас є достатньо компетентними. Проте їх кількість мене особисто дуже радує. Микито, дякую вам. Я бажаю вам побільше хакерських перемог, ну а всім нам головної нашої перемоги над Росією. Дякую.